Постріл! Зараз тут я в качестві інструктора вчу ту зброю, яку вивчив, яка є в нас в підрозділі, молодим людям, які прийшли до нас. Як краще засвоїти і як скоріше засвоїти ту зброю, будемо так казати. Старший син пішов з 24-го, о 9 ранку він вже пішов на війну. Дружина сказала, нікуди ми не поїдемо, бо син пішов, а ми залишимось. І я вирішив, що я буду ховатися за чиїмись спинами. Як я якусь можу користь принести, то я краще піду. Виставляєте посередині. Якщо у вас на витягнуту руку не було, приготовившись, взяли запобіжника, прицелились, кажете постріл і робите. Яким постріл? Нам треба дистанцію стріляти. Ось нас пересадається. Ось 500. Попала, це вже не ваша проблема. Лучше бо не посередині, бо де посередині. Туди на ісход. Так, от ти перший вибіг, ти прикриваєш, вони пересуть.